Готові бомбити. Щось Делос розбушувався не на шутку. Ну ніяк не годин його витягнути. Ого! Нарешті. Жесть, хлопці, дівчат. Всім привіт, друзі, вітаю вас на каналі, ви на каналі Масакра ТВ, мене звати Сергій Утвен. Сьогодні ми з гарним настроєм та чудовою погодою будемо купати. Не знаю, чи сьогодні щось ми цікаве знайдемо собакою, не знайдемо, але все одно. Навіть не уявляємо, яка сьогодні буде в нас перша монетка. Але все одно ми з бойовим настроєм готові бомбити місця. Залишайтеся на каналі. Ну що ж, а сьогодні наш коп відкриває от така монеточка. Знайшов зразу тут около кущиків. Опа, це у нас 3 копійочки. Радянські. 1946 рік. Монета взагалі в крутому стані. От такий сьогодні коп у нас. Майже перший сигнальчик. Не рахуючи алюмінієвої проволоки. Добре, шукаємо далі. Щось Делос розбушувався не на шутку. Чувствительність ґрунту завишив, все одно щось пищить. Опа. Попався мені от таке колечечко. Старесеньке, середньовічне. Обручалочка. Давайте дивитися. Ось таке колечечко. Добре, шукаємо далі. Душно сьогодні, але нічого. Ну що ж, хочу вам сказати, повернувся до цього самого місця, де робив шурф. І тут є ще сигнальчик, в мене таке відчуття, що тут десь під цим коренем десь є кубло цих монет. Не знаю, скільки їх там, можливо там їх пару штук, можливо там одна. Але я хочу перевірити іменно це місце для цього, що я взяв з дому. На цей раз підстрахувався, взяв пілочку, взяв такого малесенького топора. Будемо цей корінь весь зрізувати, обрубувати, а там далі вже подивимося, що там є цікаво. Так що залишайтеся на каналі. Якось так собі розважився, собака собі відпочиває. Фу, нарешті я дорився до того сигнальчика, він дуже близько. Ну ніяк не годин його витягнути. Чуєте? Фу. Ну що ж, будемо якось пробувати. Поставив більш-менш удобну камеру. Будемо розколоплювати. Блін. Опа! Викупав. Ого! Нарешті! Ого, мій перший! Тавер чи що? Клас! Жесть, хлопці і дівчата. Оце мені тосіно. Бляха, аж руки трасуються. Ого! Оце монета. Вау, який стан. Єс. Нікого немає. Вся зелена, походу там ще є. Хлопці. Все, я тут і там довго залишаюся. Зараз вам покажу. Ну що ж, хлопці і дівчата, хто крутий комрад? Очуміть. 1626 рік. Єс. Удача на моєму боці. Жесть. Заради такої монетки я готовий цей весь корінь викупати. Жесть. Зараз, хлопці і дівчата, попробуємо, чи є ще там сигнальчик. Чекайте, його випадку заберу. Чекайте, де він там був? Щось більше нічого не чути. Блін, погано, люди ходять. Добре, ховаємо нашу монетку. Шукаємо, хлопці і дівчата, далі. Зараз металоскателем проб'ю, чи є ще сигнальчики. Якщо є, то будемо розкопувати.
точніше кінець цього місця. Ну і на сьогодні вистачає купати. Вибачаюся, це не Тавер. Щось я від радості перепутався. Це наш шестак 1926 року. Зараз я вам це все покажу. За сьогодні взагалі мало що знайшов, але я сьогодні відпочив з таким реальним задоволенням, що капець. Шестак перший раз в житті находжу. Ще й в таких ситуаціях під корнем. На моєму місці би дурний би кинув і пішов далі. Але я все одно вернувся на це місце, провірив, був сигнальчик. А далі ви самі все бачили. В принципі, якось так. Замучився дуже сильно. Собака відпочиває. З'їла мій поодинок. Ну, точніше, поділився з нею. Більшу частину їй віддав, бо не хотілося їсти. Хотілося купати. Думав, насправді, що я цей корінь повністю розкопаю. Його нереально розкопати. І можливо, щось там ще залишилося. Ну, тут без техніки нереально. Тут або, не знаю, машину заганяти і вчіпляти троса і виривати цей корінь, або трактора, або просто залишити це місце. Ну, поки сигналів немає, немає чого турбуватися. Якось так. Сподіваюся, вам це відео сподобається. Таке воно собі малесеньке, коротке. Але відпочив задоволенням. Зараз вам покажу знахідки сьогодні. Весь бін в болоті. До речі, вже зібрався. Будемо зараз йти додому. Круточку собі повішав. Ямки за собою засипав. От корінь. Проклятий. Добре, зараз вам покажу результат. Опа, більш-менш сфокусував. Оцю монетку я добував дуже важко. Дуже-дуже. Опа, якийсь бруд. Ось така монетка. Насправді вона величенька. Колись я думав, що вона малесенька. Ні, вона велика. Головне, як це все сохранилося. Ось тут я бачу зелені оки свої, ось тут збоку. Ну, блін, сигналів вже ж немає. Добре. Ось таких три копійочки знайшов, яких ви самі бачили. І знайшов ось такі от колічки. Що ж мої підписники, гадаю, на сьогодні вистачає вже. Коп на 100% вдався, не кожного дня знайдеш шестак, не кожного дня будеш купати в такій ситуації, як я купав під коренем. Тоді добре, буду з вами прощатися. Гарних вам сигнальчиків. Не забуваємо підписуватися на канал, коментувати відео. Вам не важко, а мені приємно. Всім до побачення, всім щастя.